Дар'я Литвин зараз далеко від Покровська. Нам вона розповідає про одного зі своїх талановитих учнів – Дмитра Осіпова, що посів друге місце у фінальному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Пройшов знову такий складний етап від розробки стартапу до конкурсу «Школа техніка» до написання справжньої наукової роботи. Цього року учасників було 33. Це набагато більше, ніж зазвичай, тому і конкуренція була надзвичайна. Теми були у дітей, ну, я хочу сказати, дуже дорослі, такі, знаєте, такі масштабні, такі аж навіть космічні. А секція, в якій представляв Дмитро свою роботу, це мультимедійні системи, навчальні та ігрові програми. Так от хочу сказати, що ну там було конкуренція була серйозна. Всі роботи перевіряли на плагіат. Дмитро обрав складну тему. Зізнається, важко було знайти для неї літературу. Ця робота зайняла около 10 місяців або року. Дуже важко було знайти саме інформацію про це, бо на вітчизняному ринку немає книжок та статей про голографію, тому треба було позичити у англомовних джерел. Дмитро був єдиним дев'ятикласником Донеччини, що пройшов у фінал конкурсу захисту Малої академії наук. Планів у симбіозі талановитий хлопець, креативна вчителька та гарні батьки було багато. З них залишилось основне. Дмитро хоче стати IT-фахівцем. Планую стати IT-спеціалістом, для цього і вчуся. Працювати з будь-якої точки світу. Дмитро склав два іспити з англійської мови і, вірогідно, відділ міжнародних відносин Малої академії наук буде рекомендувати хлопця у міжнародну команду, що представлятиме Україну.